Переходимо до цих двох тверджень, які ми маємо сформулювати. І перед тим, як їх сформулювати, нам треба визначити, що таке мінор елемента у визначнику і що таке алгебраїчне доповнення цього елементу у визначнику. Так, я можу тут сформулювати. Це означення, ну, пояснюю в розширеному варіанті, тобто, щоб було видно і зрозуміло. От нехай у нас є, наприклад, визначник четвертого порядку. Я, знову ж таки, з вашого дозволу буду без індексів, щоб вони не затуманювали А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж, Аш, І, Ж, К, Л, М, М, ну давайте так, Ф, Q, щоб не було О. А тепер далі. Мінором елемента А і Ж, де? Мінором елемента А і Ж, тобто елемент, який стоїть в витому рядку і житому стовпці, так? Називається, ну і позначається М і Ж, мінор, називається визначник, який отримується з даного визначника шляхом викреслення і того рядка, і Ж того стовпця. Наших мінором елемента А і Ж називається визначник, який отримується з даного значника шляхом викреслення і того рядка, і Ж того стовпця. Тобто дивіться, якщо я хочу знайти мінор елемента якого, ну давайте, наприклад, Ж, мені подобається Ж. Ж стоїть на якому місці? Ж стоїть на місці 2-3. Другому рядку і третьому стовпчику. Тобто тут я можу написати коефіцієнти 2-3. Значить, мінором елемента 2-3 буде який визначник? Я підкреслюю помилки. Другий рядок і третій стовпчик. А, Б, Д, І, Й, Л, М, Н, Ф. Які є питання з цього приводу? Мінором елемент, який стоїть в літньому місці, який стоїть в літньому рядку та житому стовпчику, називається визначник, який отримується з даного шляхом викреслення і того рядка, і житого стовпця. От якщо я шукаю мінор елемента Ж, який стоїть на місці 2-3, я викреслив другий рядок, третій стовпчик, і все, що залишилось, я залишив то визначник. Є питання з цього приводу? Немає. Тепер далі. Алгебраїчним доповненням елемента А і Ж називається його мінор алгебраїчним доповненням елемента А і Ж називається його мінор, алгебраїчним доповненням елемента А і Ж, називається його мінор, виправлений на знак в залежності від парності місця. Називається його мінор, виправлений на знак в залежності від парності місця цього елемента. Також немає нічого складного, все легко і просто. Називається мінор
виправданий на знак в залежності від парності цього місця. Елемент А, оцей елемент, стоїть на якому місці? 1-1. Ви берете суму, 1 плюс 1 буде скільки? 2. Число парне, значить йому відповідає знак плюс. Берете елемент Б, він стоїть на якому місці? 1-2. 1 плюс 2 дорівнює скільки? 3. Число яке? Непарне, значить йому відповідає знак мінус. Ну, насправді оце парність-непарність, вона розформовує визначник як шахівницю. Плюс-мінус. Ну і так будь-який елемент. Зрозуміло? Так от, про що говорить твердження 1? Твердження 1 говорить ось про що. Що будь-який визначник квадратний, там в електронному конспекті є. Ну, хочете записати? Значить, будь-який визначник квадратної матриці можна розкласти за елементами деякого рядка або стовпця. Причому визначник дорівнює сумі добутків елементів деякого рядка на його, тобто цього елемента, алгебраїчні доповнення. Можна ще раз? Відкриваєте електронний конспект і читаєте. Визначник квадратної матриці дорівнює сумі добутків усіх елементів довільного рядка або стовпчика на їх алгебраїчні доповнення. Найголовніше зрозуміти, як це застосовується. Ну тут, от, з вашого дозволу, я розгляну визначник меншого порядку. Ну, третє, просто щоб... Ну, бо насправді байдуже. Можемо і четверте, він же в мене виписаний на дужці. Значить, дивіться, за чим ми будемо розкладати? За рядком чи за стовпчиком? За стовпчиком. За стовпчиком. За яким? Перший. Ну, давайте не за перший. Другий, третій? Третій. Ну, давайте вже ось так, третій стовпчик. Отже, дивіться, так, я тут напишу дорівнює, а тепер наш визначник дорівнює сумі добутків елементів цього стовпчика на відповідні алгебраїчні доповнення. І так, перший елемент цього стовпчика який? Це помножити. Алгебраїчне доповнення – це мінор, виправлений на знак. Значить, виправляємо на знак, мінус одиниця степені. Це стоїть на якому місці? На парному. Ну, правильно, на парному, але давайте так, в індексах. На якому місці? 1-3. Значить, 1 плюс 3. І викреслюємо третій рядок подумки, і перший рядок і третій стовпчик. А що у нас залишається? Є, F, H, I, G, L, M, N, P. МНП. Плюс. Наступний елемент у другому стовпчику який? Ж. Ж помножити на його алгебраїчне доповнення. Значить, Ж стоїть на якому місці? На місці 2, 3. Значить, буде скільки? 2 плюс 3. І помножити на визначник. Викреслюємо другий рядок і третій стовпчик. Значить, буде скільки? А. В, Д, правильно? Так. І, Ж, Е, і МНП. Правильно? Так. Наступний елемент третього стовпчика який? К. Значить, плюс К помножене на мінус одиниця. К стоїть на якому місці? 3. Значить, степені 3 плюс 3. І викреслюємо третій рядок і третій стовпчик. Значить буде що? А, Б, Д, Е, Ф, Х,
і МНУ. Плюс. І залишається останній елемент, який П. Плюс П на мінус одиницю. П стоїть на якому місці? 4, 3, значить 4 плюс 3. І викреслюємо четвертий рядок і третій стовпчик. Маємо А, Б, Д, Е, Ф, Аш і І, Ж, Е. Це ось ми розклали визначник за елементами третього стовпця. Так само ви робите за будь-яким рядочком або стовпчиком. Насправді, в чому полягає прелість цієї теореми? Оця родзинка, да, цієї теореми, мабуть так, правильно сказати. В чому полягає родзинка цієї теореми? От уявіть собі, що у вас є визначник, ну, от, наприклад, визначник четвертого порядку, да, от почнемо з нього, визначник четвертого порядку. Ми вміємо вчислювати от прямо зараз визначник четвертого порядку? Ні. Ні, не вміємо. Ми якось там правдами, ми знайшли визначник другого порядку, да? Правдами, неправдами, ми там якось, ну, припустимо, знайшли визначник третього порядку, визначник четвертого порядку обчислювати не вміємо. Я так само не вмію його обчислювати, але знову ж таки у нас є чайник з водою. Воду виливаємо, задачу зводимо до попереднього. Дивіться, де у нас чайник? У нас визначник четвертого порядку, а дивіться, до чого ми звели обчислення? До обчислення чотирьох визначників третього порядку. Тобто ми задачу обчислення визначника четвертого порядку не вміємо розв'язати. Тобто порахувати визначники третього порядку – де запросто. Да? Ми вже знаємо, вміємо все, порахували. Тепер наступний момент. Дивіться, яка може бути ситуація. У вас є визначник порядку 100. От таке простеньке, кругленьке число 100. Значить, за цією теоремою, ну, твердженням, да? За цим твердженням, обчислення визначника сотого порядку зводиться до обчислення 100 визначників порядку 99. Відкуєте за мою думку? Клас, ура! Ми знизили, дивіться, тут знову ж таки, так би мовити, оцей закон фізики. Якщо ви програєте, якщо ви виграєте в одному, то ви програєте в іншому. Да? Якщо ви виграєте в тому, що ви знизили порядок, то ви маєте за це покарання. Да, ви маєте за це покарання, ви маєте обчислити більше визначників. Зрозуміло, да? І уявіть ситуацію. У вас є визначник порядку 100. Якщо ви обчислюєте. Користуйтесь цим твердженням, значить ви маєте обчислити 100 визначників порядку 99. Але визначники порядку 99 ви так само, як і визначники порядку 100 обчислювати не вмієте. Правильно? Значить вам обчислення кожного визначника порядку 99 буде коштувати 99 обчисленнями визначників порядку 98. Тобто обчислення одного визначника порядку 100 вам буде коштувати 9900 обчислювань порядку 98. А? Як? Здорово, так? Да? І таким чином, врешті-решт, ви наближаєтесь до катастрофічної цифри, яка розрушає всю нервову систему, не дає спокійно спати, але... Знову ж таки, тут є такий один цікавий момент, який завжди дозволяє щось зробити і щось уникнути. І вся ідея полягає якраз в третьому елементарному перетворенні і в тому, що, ну, по факту визначник трикутної матриці дорівнює добутку елементів по головній діагоналі. Тепер уявіть собі ситуацію, щоб ви просто зрозуміли, як це працює. У мене є визначник четвертого порядку. Його обчислення мені коштує обчисленням чотирьох визначників порядку 3.
Але уявімо собі ситуацію, що у мене в цьому третьому стовпчику майже всі нулі. Крім одного елемента, наприклад, наш елемент, який ми обрали, елемента G. А C, K і P всі рівні нулі. Питання таке, чи треба вам обчислювати, наприклад, оце визначення? Ні. Чому? Нуль. Тому що ви все одного помножите на нуль. І цей визначник обчислювати не треба, тому що ви все одно також його помножите на нуль. І цей визначник обчислювати не треба, тому що ви його помножите на нуль. А в чому прикол? А прикол в тому, що ви берете визначник ось так, да? Оце визначник, він у вас звівся, виявляється, не до обчислення чотирьох визначників в порядку 3, а усього-навсього до обчислення одного визначника в порядку 3. Але завдяки чому? Завдяки тому, що у вас тут накопичені були нулі. А звідки взятися нулями? Третє елементарне перетворення. Берете елемент, робите під ним нулі і розкладаєте визначник за елементом того рядка або стовпчика, де у вас багато нулів. І замість того, щоб обчислювати визначник четвертого порядку, двох місць, як довго, ви його швиденько звели до визначника третього порядку. Є питання з цього приводу? Немає. На практиці це все будемо обговорювати. Ну і врешті-решт твердження номер 2. Там вже за 10 хвилин зараз подивимося. Давайте обсудимо твердження номер 2 і на цьому будемо завершувати наші справи на сьогодні. Твердження номер 2. Воно дуже схоже на твердження номер 1, тільки воно стосується ось що. Воно звучить таким чином. Якщо знайти суму добутків елементів деякого рядка або стовпчика на алгебраїчні доповнення іншого рядка або стовпчика, то ця сума буде дорівнювати нулю. Так, питання таке. Я можу витерти оце все? Так. Я візьму. Формулювання ви ще раз подивитесь в електронному конспекті. А приклад... Ну, давайте ось тут. Твердження 2. От дивіться, в мене є якийсь визначник. Ну, давайте так, щоб числа були не дуже великі. 1, 2, 3, 2, 1, наприклад, 1, 2, 2, ну, нехай, наприклад, тут буде 1. Ну, дивіться, досить певним чином випадково. Здається, ніяких пропорційних рядків немає. Да? Ну, мабуть, він, я думаю, не дорівнює нулю. Обираємо будь-який рядок. Другий рядок. Ну, наприклад, обираємо другий рядок. Да? Ось я беру другий рядок. Оце буде той рядок, який ми будемо розписувати. А ще вибираємо ще один рядок. Я біля нього поставлю пташечку. Біля кого? Біля першого чи біля третього? Біля третього. Дивіться, твердження один що говорить? Що якщо я розглядаю 2 помножити на мінус 1 степені, двійка стоїть на якому місці? 2 плюс 1, так? І що тут у вас вийде? 2, 3, 2, 1, плюс, що тут буде? Одиниця. Умножити на що? На мінус 1 степень якому? 2 плюс 2. І що там буде? 1, 3, 2, 1. Да? І плюс скільки там? Знову ж таки 1. Помножити на скільки? На мінус 1 степень якому? 2 плюс 3. І там буде скільки? 1, 2, 2, 2. Да? 1, 2, 2, 2. Так от, твердження 1 стверджує, що оця сума точнісінько дорівнює
по цьому значнику. Оце затвердження мотиву. Зрозуміли? Я просто ще раз, щоб чітко ми зрозуміли, що це що відбувається. А тепер я беру цей рядок, от я зроблю заготовочку, 2 на мінус 1 з А, і ось так, плюс 1 помножити на мінус 1, ось так, і плюс 1 помножити на мінус 1, ось так. А візьму алгебраїчні доповнення не цього рядка, який у мене виділений, а третього рядка. Дивіться, для третього рядка я маю брати ось тут. Значить, тут буде на якому місці стоїть? 3 плюс 2. І що тут буде? 2, 3, 1, 1. Тут у вас буде на якому місці ця двійка? А чому 3 плюс 2? Так, 3 плюс 1. Ну це я вже рахувати забуду. Отут 3 плюс 2. Вже тут точно 3 плюс 2, так? Тут буде що у нас? 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, а там 3 плюс 3, 1, 2, 2, 1. Так от давайте порахуємо цю суму. Чому вона буде дорівнювати? Значить, дивіться, тут оце буде знак плюс, правильно? Значить, це буде 2 помножити на що? Тут 2 мінус 3 помножити на мінус 1. Отут у вас буде, очевидь, що? Мінус. Мінус 1 помножити на що? Тут можемо 1 на мінус 6 буде скільки? Мінус 5. І тут буде у нас плюс 1 помножити, а тут у нас буде що? 1 на мінус 4 на мінус 3. Так от дивіться, мінус 2 плюс 5 і мінус 3 дорівнює чому? Нулю. Тобто, якщо ви шукаєте суму добутків елементів одного рядка, але не алгебраїчні доповнення іншого рядка, то ця сума дорівнює нулю. І у вас це ніяких асоціацій не викликає. Навіщо потрібна ця теорема? Чи що? Ну кажіть, Володь. Ну, для третього цього твердження, для властивості третього, що... Ні. Де це ми можемо застосувати? Тобто, щоб ми рахували велику кількість. Ви пам'ятаєте, де я сьогодні нахабно схалтурив? Ну, як схалтурив? Я просто не міг на той момент пояснити, чому це так. І звідки воно береться. Для трикутного визначника це якраз твердження 1. Перші властивості. Ні, не властивості. А у системи лінійних рівнянь 3 на 3. Що я вам казав? Я не вмію підбирати числа, на які я маю помножити рядок. Ці, точніше, рівняння перше, друге, третє, так, щоб дві змінних зникли, а залишилась лише одна. А теорема 2 говорить, я вмію це робити. Оце твердження 2. Говорить, я вмію це робити. Чому? На що я маю домножити перший рядок, другий і третій? На алгебраїчні доповнення елементів першого стовпчика. Перше рівняння на алгебраїчне доповнення першого елемента, елемента 1,1, друге рівняння на алгебраїчне доповнення елемента 2,1 і третє рівняння на алгебраїчне доповнення елемента 3,1. Тоді за твердженням 1 коефіцієнт біля х1 буде чим? Визначником оцієї матриці. А всі решта коефіцієнти затвердженням 2 будуть чим? Нулями. І ви позбудетесь цих змін, х1, х2. Ви зрозуміли, яка користь із цього твердження 2? Тобто, от тепер я вже точно знаю, як підібрати ті числа. Так само і для 4 на 4. Властивість, то вона ж для всіх однакова. Якщо я хочу залишити лише зміну х1, то я маю множити на відповідні алгебраїчні доповнення.
і додавав. Зрозуміли? Тобто, вважаєте, фактично, от на даний момент, так чи інакше, ми розібралися ще з доведенням теореми Крамера, ну або формул Крамера. Звідки вони беруться? А чому там беруться, знову ж таки, в правій частині, в чому секрет? Чому там беруться оце дельта 1, дельта 2, дельта 3? Що це таке? А це якраз і є, дивіться, що ви робите? Якщо ви візьмете, наприклад, оцю двійку, одиницю, одиницю, заміните на якісь інші числа, то ви, по суті, що отримаєте? Ви отримаєте той же самий визначник, який тут буде стояти, якщо двійку на А, одиницю на Б, а це на С, то тут у вас, якщо замінити, то тут у вас також заміниться на А, Б і С. І тому вони також виражаються через визначник. Ось така цікава штука. Наше давайте, мабуть, на цьому ми вже час це наше зустрічаємось через тиждень. Одна лекція, але, шановні, я не знаю, чесно кажучи, вся справа в тому, що оскільки там іде під запис, я для того, щоб це було більш повніше, розраховувати на те, що може бути знову ж таки четверта лекція. Ну, так, можна зустрічати.